Христе, світло істини, що освітлює, що освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 11 глава, з 1 по 45 вірш. Був один недужий, Лазар з Вітанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат, якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа, і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: «Господи, той, що любиш, ти його слабує». Зачувши те, Ісус мовив: «Не дуватися не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Любив же Ісус Марту, її сестру і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно потім мовив до учнів: «Ще раз до Юдеї вирушаємо». Учні ж йому сказали: «Учителю, оце недавно Юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знову туди йдеш». І відрік Ісус: «Чи не 12 годин дневі, коли хтось у день ходить, то не спотикається, бачить його світло світу цього. Коли ж хто-небудь ходить вночі, то спотикається, у ньому нема світла». Сказав ото, тоді мовив до них: «Лазар, приятель наш, заснув. Піду проте і розбуджу його». А учні йому: «Господи, коли заснув, то й одужає». Про його смерть говорив Ісус: «Вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була». Тож Ісус каже їм відверто: «Лазар упокоївся, і я радію за вас, що мене там не було, щоб ви увірили. Ходімо, однак, до нього». Тоді Тома, на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів: «Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти». Прибувши, застав Ісус його вже в 4-денному гробі. Була ж Вітанія, недалеко Єрусалиму, стадість 15, і багато з юдеїв посходились до Марти Марії, щоб розважити їх по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що просиш ти в Бога, Бог тобі дасть». Каже їй Ісус: «Твій брат воскресне». «Знаю, – каже до нього Марта, – що воскресне воскресіння дня останнього. А Ісус їй: «Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерше житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому?» «Так, Господи, – каже йому, – вірую, що Христос єси Божий Син, який гряде у цей світ». Те сказавши, пішла і покликала свою сестру Марію, та й каже пошепки: «Учитель прийшов і тебе кличе». Ледве та вчула це, підвелась притьмом і подалась до нього. Ісус ще не війшов у село, був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї, що були в хаті з нею, та й розважали, побачивши, що Марія встала, похапцем вийшла, пішов слідом за нею, бо думали, що до гроба подалась, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, тут мій брат не вмер би». Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі. Тож відчув жалощі в дусі і зворушений запитав: «Де поклали ви його?» Кажуть йому: «Іди, Господи, і поглянь». І заплакав Ісус, і заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими очинив, не міг так вчинити, щоб і той не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгонить уже, 4-й бо день». «І хіба я тобі не казав, – озвався Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу». Відкотили, отже, камінь. Звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Тож тільки ради люду, які ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди». Мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить». І бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Сьогоднішній уривок Євангелія Йоанна фактично закінчує наш час Великого посту, бо далі ми входимо вже в Страсний тиждень, в час підготовки до Воскресіння Господнього. І сьогодні Христос, який, як ми чули з попередніх субот і неділь, в Євангеліях говорив учням про свою смерть,
про своє воскресіння, про страждання, сьогодні їм показує. Показує, що насправді він є сильніший від смерті. І євангелист Йоанн веде оцю червону лінію, показуючи, що Христос спеціально залишається довше, там, де він був, щоб не йти до Вітанії, де перебували Марія, Марта і Лазар, для того, щоб показати, що справді Лазар, який помер, ним був воскрешений, що Лазар був піднятий з гробу. І дуже цікаво, що сестри, побачивши хворобу Лазаря, заздалегідь попереджають Христа, щоб його покликати, бо вони в нього вірять. Вірять, що він може хворого зцілити, що він може дати життя їхньому братові. Але Христос залишається. І коли він вирішує йти, в принципі, майже під Єрусалим, в Вітанію, де вони жили, він фактично накликає вже на себе певну небезпеку, бо його учні починають розуміти, що Христос наближається дуже-дуже близько до Єрусалиму, до міста, де, власне, керують первосвященники, де є книжники, які його недолюблюють, є юдеї, які мають на нього злобу. І, власне, тому вони переживають, що, в принципі, можливо, і вони будуть також під страхом, скажімо, покарання, або навіть і смерті. І що дуже цікаво, що Христос, коли говорить про смерть Лазаря, говорить про неї як про сон. Як про сон, тобто період відпочинку. Тим самим він знову ж таки показує своїм учням і нам, що насправді і його смерть буде подібним відпочинком. Ми, власне, про це будемо співувати дуже багато в Страсну п'ятницю і суботу, про цей сон Господній, коли Господь засинає, щоб пробудитися, так би мовити, і відновити нас і наше життя. І сцена зустрічі, коли Христос прибуває у Вітанію, є дуже цікава, бо коли він приходить, то його бачить перша Марта. І Марта, прибігши до Христа, не привітавшись, зразу каже, що якби ти був тут, мій брат би не помер. Вона фактично обвинувачує Христа, що він забарився. Мабуть, учні їй сказали, чи вона сама, знаючи відстань, скажімо, місцем, де він перебував, і Вітанію, вона розуміє, що він вже міг давно прийти і врятувати брата. І тому вона відповідальна за цю смерть кладе на нього, бо вони втратили свого брата і, в принципі, друга, товариша, якого любив Ісус. І Христос намагається їй підказати, так би мовити, ввести в цей дискурс про воскресіння, про те, що той, хто вірує і живе в мені, не вмре повіки. Насправді, 26-й вірш цієї глави, його можна назвати ключовим, бо в ньому разом поставлені дуже важливі дієслова. Христос каже, хто живе і в мене вірує. Тобто віра і життя в Йоанна загалом йдуть як одне спільне. Тобто тільки та людина, яка вірує, вона живе, і той, хто живе по-справжньому, він вірує. Ці два поняття між собою є нероздільні в баченні Йоанна. Ось, тому що людина, яка не вірить, це насправді не є життя. Це є зовсім інший спосіб перебування на землі, фізичний спосіб, але це не є справжнім життям. І коли Христос з нею говорить, вона все рівно думає про кінцеве воскресіння, про те, що колись давно всі воскреснуть. І дуже цікаво, що Марта йде до Марії, хоча їй Христос, вчитель, нічого не говорив, вона каже, що учитель прийшов і тебе кличе. Вона також намагається витягнути з дому Марію на зустріч Христу. І зі слів Марії теж видно, що сестра про це говорила, що якби Христос прийшов швидше, подбав про Лазаря, він би не помер. І вона те саме говорить Христу в 32-му вірші, якби ти був тут, то мій брат би не вмер. Фактично, дві сестри ображені на Христа, на його затримку, на те, що він не прийшов вчасно. І Христос відчуває жалобу. Він плаче, бо він розуміє, що з цілого народу, навіть на його найближчі, ті, з якими він ділив хліб, вони не розуміють, що він прийшов для того, щоб показати, що смерть не є сильніша від життя. А життя в цьому випадку є, власне, він, Христос. І коли він підходить, то він нічого не робить, він лише говорить. Він наказує голосом, Лазарю вийде. І коли Лазар виходить, він його розв'язує, і всі бачать, що він ходить, тобто, що він справді живий. І оцей момент, він стає, згідно Євангелія Йоанна, ключовим, тому що всі розуміють, що Христос має не тільки силу помножувати хліби, не тільки силу, щоб давати здоров'я. Він є той, хто здатний воскресити померлого. І це стає фактично останньою цеглиною, немовби в цій зав'язці і кульмінації страждань Христа. І також ця субота нас приготовляє до того, що буде відбуватися завтра, в неділю, власне, розповіді про вхід торжественний Господній в Єрусалим. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.